Вальшнев впав з небес на землю за невідомих обставин. Пташку знайшла місцева мешканка на подвір'ї. Каже, ймовірно, птах не розрахував траєкторію. Вдарився об стіну будинку і злетіти вже не зміг. Рятувати птаха взялася відома дніпровська волонтерка Вероніка Конькова. По якійсь причині вона не справилась з управлінням, да, і врізалась в стіну, заполучив небольшое сотрясіння мозга. Зросла птиця, я не знаю, самець це чи самка, не вдавалось подробності. Вона упитана. Птаху, який звик мешкати в дикій природі і вести нічний спосіб життя, довелося призвичаюватися до нових реалій. Волонтерка посадила його в бокс, замаскований від сонячних променів. Кожні 2 години годувала дощовими черв'яками. Тільки на пернатого покращився апетит і пожвавішав настрій, дівчина відпустила його на волю. Побіжали. Натикнутися на слукву зараз навесні цілком можливо, наголошують орнітологи. Птахи активні, адже в них почався шлюбний період. Однак маскувальне забарвлення робить вальшнепа майже невидимим. У нього маскувальне забарвлення дуже гарне, мається на увазі, воно дає високий ефект. Ви можете пройти в метр від цієї слукви і її не побачити просто-напросто. Легше, простіше наступити, ніж її побачити. Зустріч слукви якраз в цей період, в принципі, є нормальною, тому що він активно мігрує через місто. Летить він в основному вночі. Дніпропетровщина – один з ареалів, де можна зустріти слукву. Мешкає вальшнеп у лісі, поблизу вологих місць. Завдяки своїм великим очам добре бачить у темряві. Марія Бондар, Денис Крикос, Open News, телеканал «Відкритий».